Пане Андрію, слава Україні! І зразу Героям до вас. Слава, доброго вечора. Доброго вечора. Адресую своє запитання. На вашу думку, наскільки ці кадрові зміни є політичним рішенням, чи, можливо, все-таки викликом часу, те, що було потрібно зробити? Ви знаєте, я тут почну з того, що, мабуть, доєднаюсь до слів колег, які вже говорили про те, що це рішення є запізнілим. Давайте відверто говорити, що, в принципі, призначення, наприклад, якщо ми говоримо про Баканова, у 2019 році це була велика помилка. І тоді дуже багато і політиків, і опозиційні сили, там, і експерти, і, в принципі, громадське середовище говорили про що? Говорили про те, що, ну, панове, не можна призначати людину, яка, в принципі, не знає, що таке Служба безпеки України, і яка, в принципі, не орієнтується, яка, як кажуть, не є в системі, ну, з хорошої точки зору. Тому що ми добре розуміємо, для того, щоб людина розуміла, що таке Служба безпеки, а це не простий орган, це навіть не там не обласна державна адміністрація, це спецслужба. Тут потрібно мати особливі знання і потрібно бути, по суті, кадровим, мабуть, офіцером, потрібно бути людиною, яка дійсно розбирається в системі правоохоронних органів, яка може із юридичної, і з воєнної точки зору дати відповідь на ті виклики, на ті питання, які стояли вже тоді перед Україною і які стоять перед Україною з 2014 року. Тому це перше питання. Якщо ми говоримо про пані Венедиктову, я думаю, що це скоріше політичне рішення, так само, як було політичне рішення і про її призначення, так само, як і було політичне рішення про призначення до цього пана Рябошапки, і, відповідно, так само є і політичним рішенням її звільнення. О, ми добре розуміємо, що до неї також є дуже велика кількість питань. Що за два з лишком, чи скільки років, фактично, за два з майже з половиною роки її присутності на посаді генерального прокурора також є питання. І ці питання вже піднімалися і вашими колегами, і моїми колегами зараз по ефіру, і експертним середовищем. Ми багато говорили про реформи, ми багато говорили про те, що певні речі гальмувалися. Давайте згадаємо ту ж саму конкурсну комісію, яка стосується спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Так? Тобто сукупність цих речей однозначно говорить про те, що відставка, звільнення, усунення, можна як завгодно називати, Баканова і Венедіктової, воно було на часі не сьогодні, було на часі навіть не вчора, воно було на часі ще до повномасштабного вторгнення. Оце те, що ми сьогодні повинні говорити. А питання по Баканову, мабуть, ще більше зараз важливе, ніж навіть по Венедіктовій, тому що дійсно, давайте згадаємо кінець лютого, березень місяць, давайте згадаємо провали насправді цілої низки обласних управлінь СБУ. Давайте згадаємо, що відбулося на півдні країни. І сьогодні потрібно говорити не просто, мабуть, про відставку. Сьогодні потрібно говорити в тому числі і про відповідальність. Сьогодні потрібно говорити про розслідування тих фактів, які були і в засобах масової інформації, про які говорили політики. Мова йде про відсутність можливу пана Баканова на своєму робочому місці. Мова йде про захоплення територій. Це теж дуже важливе питання, і чому СБУ там не спрацювало ефективно. Має бути розслідування. Але ще більш головніше – це говорити, мабуть, сьогодні про майбутнє. Якщо ми говоримо про майбутнє, давайте ми говорити будемо про те, хто очолить і одне відомство, і друге відомство. Бо це дуже є важливим сьогодні з точки зору не просто реформ, а вже з точки зору виживання нашої країни, з точки зору відповідальності цілої низки осіб, які виявилися і колаборантами, які виявилися, як кажуть, на стороні Московії, на стороні держави-агресора. Тут мова йде, в принципі, про загалом реформи і рух до Європейського Союзу і НАТО. Тому важливо, хто буде на цих посадах. Якщо ми говоримо про тих людей, які сьогодні виконують обов'язки, тут теж велика, дуже велика до них кількість.